Вихідними на Закарпатті відбувся Кубок Європи із фристайлу. Щоб взяти в ньому участь, до краю з'їхалися учасники з всієї України та з-за кордону. Це перший раз такі соревновання проходять на горнолижному комплексі «Красії» в Закарпатті. Команди приїхали з Білорусі і Казахстана. Тут, в принципі, одна категорія, є два різних трампліна, односальтовий і двохсальтовий. І будуть виконувати різні трюки, які вони запланували в своїй програмі. Усього участь у змаганнях взяли 18 учасників – 11 дівчат та 7 юнаків. Акробатів, саме фристайлістів, їх дуже багато, бо це дуже екстремальний вид спорту. І тому починають займатися дуже багато дітей, а ті діти, які вже починають пригати сальтові стрибки там, і двойні, і вже проходять на більш складний рівень, то їх все менше і менше стає. Цей вид спорту вважається одним із найнебезпечніших. Проте, як кажуть учасники Кубку Європи 2021, той адреналін, який вони отримують під час лижної акробатики, повністю нівелює страх. Це просто як частинка, не знаю, як частинка душі. Якщо забрати це буде дуже, дуже важко. Ну, дуже подобається. Просто кайф. Очень вдохновляє адреналін. Кайф получаю. За результатами змагань учасники з України взяли 6 призових місць.